Вітаю, друзі! З вами Артем та відомі люди. Відомі люди, будемо малювати сьогодні дуже відому українку. Дуже цікаву жінку. Лариса Петрівна Косач. В світі відома як Леся Українка. Ось її портрет. Так вона виглядала. Свій псевдонім Леся Українка, бо це не справжнє ім'я, а справжня Лариса. Вона, в принципі, бачите, як підтримує, скажімо так. Виглядає вона як українка. Ось так вона виглядала. Подивіться, завжди в народному такому одязі. Дуже-дуже-дуже гарно. Етнічно, красиво. Це вона за роботи. Це вона вже в більш зрілому віці. Так вона виглядала. Зараз буде дуже гарний портрет. Ось. Ну, чим не Леся Українка? Ну, от дивіться, ну. Як гарно. Дуже гарно. Ось теж гарний портрет в кольорі. Ну, це бачите в звичайному такому одязі. Все одно лишилася дуже гарною. Так. Ми з вами спробуємо її зобразити в диснеївському стилі. Як вам такий варіант? Беремо простий олівець. І будемо з вами зображувати майбутній портрет. Голова в неї більш продовгоста така. Приблизно. Ось така форма буде голови, шия. Плечі. Плечі підуть. Так. Нам треба подумати про зачіску. Трішечки промалювати підборіддя. Де вона у нас як українська діснеївська принцеса. Так. Комірець такий.
плечі пішли униз. Зачіска в неї завжди така рівненька. Підправлена. Так, вушко. Це для розмітки. Як у нас буде виглядати і де будуть знаходитись очі, брови. Це у нас для бровей, тут у нас для очей, ніс, губи. Так. Для очей зразу ж візьмемо великі-великі частинки. Великі-великі очі. Гарні очі. Так. Брови. По цій же лінії над очима, як я й говорив. Носик маленький. Тут у нас будуть губи. Знаходитись. О, дуже-дуже-дуже обережно, тихенько намічаємо. Трошки промальовуємо. Ось очі. Таким чином. Олівчиком, щоб можна було прибрати зайве. Так, бровки більш рівненькі такі. Так, це у нас очі. Сюди ми також додамо ще серединку. Губи. Порівнюйте їх з носиком, щоб воно було не занадто. Кути губ мають бути десь напроти початку очей. Трішечки додамо сюди. Брови можна додати. Я буду заштриховувати. Все одно потім замалюється це все. От. Серединку я заштрихую. Чорненьким буде.
приблизно так. І тут дуже обережно так. Такі очі. Ця частинка у нас буде блакитною. Помалюємо трішки волосся. Ось. Можна ще додати віночок різнокольоровий, щоб все було зібрано в одному стилі. Позаду стрічку додамо. Багато маленьких квіточок. Ось приблизно так. Ще раз підведемо риси обличчя. Ніздрі. Маленький носик. Так. Тут може трішечки. Трішечки додати лінії. Трішечки затемнити. Ось так краще. І тут у нас вже йде волосся. Просто волосся можна там змінювати, додавати, якось прибирати. Хвилясте таке гарне. Ось така вона виходить. Ось так. Леся. Додаємо їй комірець. Намисто. Багато різних прикрас. Виходить так. Як я вже говорив, можна зробити віночок. Багато різного, маленькі, великі, які завгодно.
шия. Пройдемось по намисту. Тепер пройдемось по прикрасах. Так. Тут також додаємо такі різні цікаві елементи. Сам одяг у нас іде таким цікавим бігунцем. Ось такий портрет, на мою думку, міг би бути, якби Лесю Українку малював Уолт Дісней. Ну, а це мій варіант. Можете мене підтримати, прокоментувавши, схоже чи не схоже. Було б дуже цікаво. Так, трошечки додамо тіни. Щоки трошечки промалювали, щічки, так. Ось так. Ще буси. Буси. Ось такий портрет. Ну ось, майже справжня принцеса. Так, ми можемо переходити до фарб. Візьміть фарби, якими вам зручно, я ж буду користуватись гуашю. Це буде надовго. Почнемо ми з самих основних кольорів, які ми тільки можемо бачити. Десь нам треба буде трошечки вигадати, десь від себе можна додати. В основному воно буде виглядати так. Продовжимо, поки будемо покривати весь малюнок фарбою. Давайте трішечки поговоримо про поетесу. От, що ви про неї знаєте? Не тільки те, що вона на 200 гривень купюра знаходиться, і не тільки та тітка, що ви в школі вчили. Дуже-дуже відома, взнаваємо, впізнавана і за кордоном, і взагалі. Є однією із також відомих, найвідоміших українців. Так, Лариса Петрівна Косач. Народилася 25 лютого
1871 року в Новгороді, Новограді Волинському у Російській імперії. Зараз це Житомирська область, Україна, місто Звягель. Народилася вона достатньо такій заможній, освітній, розумній сім'ї. Тато в неї був Петро Антонович Косач, дворянин за походженням, поміщик. Захоплювався літературою та мистецтвом. А мама Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, дворянка теж за походженням, поетеса і дитяча письменниця. Ви її знаєте за псевдонімом Олена Пчілка. Всі були дуже виховані, розумні. Тому є в кого вдатися Лесі. Вона була настільки розумною, що вже 4 роки вміла читати. В 6 років вже вишивала. От, вона також дуже полюбляла малювати, було в неї захоплення. Її возили на навчання в Київ у школу рисунку Мурашко, Олександра Мурашко, де вона навчалась основних прийомів малювання. І навіть за життя намалювала, якщо я не помиляюсь, одну картину, живопис олійними фарбами. Дуже багато знала мов, їй допомагала в цьому мама. Мама її вивчала, дуже багато приділяла уваги, лікувала, тому що з дитинства Леся занедужала, і це відбилося на все її життя. В 10 років під час святкування Водохреща вона застудилася, і це дало поштовх для хвороби, яка дасть про себе знати через багато років, бо вона буде ускладнюватись. Ось. Але, не дивлячись на це, вона все одно вчилася, мандрувала разом з мамою, братом та сестрою. Вчилася, у них були свої викладачі приватні, яких вони навчалися. Вона знала дуже багато мов. У 19 років навіть написала історію, книжку для своїх сестер. Історія давнього світу східних народів. Дуже цікаво. Вона була членкинею організацій за права жінок, також організація письменників України, вивчала фольклор, дуже відома казка, особливо зараз у нас в Україні. Хто ще не дивився, сходіть, подивіться на основі її
поеми «Лісова пісня». І зняли мультфільм. Дуже гарний. «Мавка» називається. Так. І там якраз всі наші повір'я. Вся історія, весь фольклор, все там є. Тому раджу до перегляду. Так. Була відома серед великого кола митців того часу, і художників, і письменників. Їй по всьому світу стоять пам'ятники. Дуже великий рід косачів, які роз'їхались, окрім Лесі, ще були, здається, три сестри та два брати. Ось і у кожного залишились по собі ще діти. Але більшість в Америці. Багато хто переїхав під час неприємних часів в Україні. Емігрували до Америки і там залишились жити. Її брати та сестри також займалися писемницькою такою діяльністю. Вчали, навіть були вчителі. Дуже розумний рід, дуже освічений. Вона, як і Шевченко, є борцем за свободу, за можливість, за нашу культуру, так що не забувайте. Навіть попри те, що в неї були хвороби, вона дуже багато часу свого життя просто хворіла, вона все одно продовжувала творити. Вона багато писала, мама допомагала видавати ці твори, друкувати їх. Тому є за що поважати людину і знати, що вона була. Так. Тепер беремо маленьку кісточку і трошечки чорненького кольору наводимо. Дуже обережно. Такі очі. Так, зараз коричневий змішаємо. Трохи очі наведемо.
Десь приблизно так. Було б. Ось такі очі. Так, навели, підвели. Носик також підвели. Так, трошечки тіні додамо між бровами та очима. Ось так. Губи. Трошечки підведемо очі. Окрім цього, ось таку розтяжку зробили. Так. Брови трошки продовжили. Ось так. Так, губи тут ми підвели. Підборіддя. Волосся світле.
А тепер додамо трішечки об'єму. Бокам пододавали трішечки темряви. Трішечки близько очі. Ось так. Тут також трішечки підвели. Ось приблизно так. Віночок. Беремо віночок. Змальовуємо будь-якими кольоровими квіточками, які вам тільки подобаються. Червоні, блакитні, сині. Всі квіточки потихеньку замальовуються. Десь мак. Десь трішки зелений у нас пішов. Трошки листочків додали. Також червону стрічку сюди. Так. Тепер квіти пішли у нас.
багато-багато різних кольорових красивих квіточок, які у вас тільки можуть бути. Так. Такий зеленики тільки можна намішати, будь-які підійдуть. І рожеві, і блакитні, яких тільки немає. Ну, приблизно так. Тепер далі. Одяг. Одяг. Темно-зелений буде. Ось такий гарний колір.
Ось так легенько, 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 легенько. Просто темно-зелений. Так, тепер поміж прикрас. Цей самий колір. І тут також. Тепер сюди доходимо. Тут у нас якраз закінчується вже одяг. Так. Так, тепер рожевий пішов на намисто. Беремо маленький пензлик, великим важко тут. Так, одна частинка пройшла. Тепер просто червоний. Ось так. Тепер прикраси на шиї. Темно-синім зробимо. Зайву вологу прибираємо. Тут вже дуже-дуже тоненькі такі місця. Дуже важко не просто проходити. Ось трошечки обличчя підвести.
Ось така вийшла в мене Леся українка. Надсилайте, будь ласка, свої фото, фото своїх робіт. Пишіть, що вам сподобалось, що вийшло, що не вийшло. Буде дуже цікаво. Дякую. Контактуйте, пишіть, коментуйте, будь ласка. Ось така. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.